вітання всім глядачам каналу «Мстудія». Говоримо ми сьогодні про одну з найактуальніших тем для Закарпаття, власне, про тему заробітчанства. Спілкуватися ми сьогодні будемо з людиною, яка вже дуже багато років живе і працює в Чехії, і проблеми, і всі питання заробітчан знає наяву. Гість нашої програми Борис Деки. Доброго дня, пане Борисе. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки років ви вже за кордоном в Чехії живете і працюєте? Ну, дуже багато. Вже можна сказати, історія. Я думаю, так десь під 25 років. І ви пам'ятаєте свої перші роки, перші дні, коли ви там опинились? Наскільки важко було? Я дуже їх пам'ятаю і ніколи на них не забуваю, тому що то є історія, яка мені дійсно допомогла. І було всяко. І нелегко, дуже нелегко. Але все ж таки витрималося все. І на сьогоднішній день, можна сказати, історія 25 років. Не шкодуєте, що одного разу ви зібрали, скажімо так, свої валізи, все тут залишили і пішли? Ви знаєте, останнім часом так, з одної сторони. А з іншої сторони, я думаю, що я би не був сам собою тут, то що не можна би себе проявити, що в людині є, і чим би хотіла бути, навчитися, як би то не було, як кажуть, європейської культури, європейського всього. Але Європа не навчить вас такої культури. Я думаю, що то є в кожній людині та культура. Ми дуже культурний народ український, так що… Що змушує закарпатців, українців масово, особливо останніми роками, виїжджати за кордон працювати? Ось ви там знаєте, я впевнена, багатьох закарпатців, напевно, так. Сотні людей, так? Тисячі. Навіть не закарпатців, так, сотні, тисячі людей, навіть не закарпатців, вже дуже популярними стали країни Чехії, Польщі і загалом громадян України, не тільки Закарпаття, так? Що змушує людей туди їхати, тут все залишати і працювати там? Що вони вам кажуть? Що їх мотивувало? Так, людей змушує, як то всі знають, що змушує кошти, заробіток, за що проживати. Тому що, як би не було, грошам все кажеться, що то є свобода. А я думаю, що нема тут від молодих літ просто себе проявити, себе знайти і себе знайти в тому, що хоче робити. А після школи, і, так кажучи, літком 16-17-річні молоді люди, що можна так назвати, вони їдуть хоча б на літо збирати овочі, фрукти, заробити на 3 місяці і повернутися, і довчитися. І якщо вони попробували, що там ліпше, подивилися на як люди живуть, чи взагалі по центрі, що просто свобідніше, і так зразу, як кажуть, в рай. І потім знаходять собі друзів, знаходять собі, можна і самі себе, і зміряються з тим, що просто вони роблять, зароблять ту певну суму, і де вони зможуть просто і, можна сказати, і вчитися. Деякі стаються вчити, деякі побираються, деякі знаходять друзів і не повертаються. На жаль, не повертаються, тому що вони кажуть, нема куди, і мають такий, вже здаються, такий страх. Тому що нема, дійсно нема чого повернутися, тому що я скажу так, що родичі 20 років за границю, діти остаються. Потім діти яку історію мають? За родичами їдуть в Чехію, наприклад, чи за кордон. І там остаються, тому що тут просто без родини, без сім'ї, то не сім'я, то не родина. Тільки питання заробітних плат змушує виїжджати, чи, можливо, інші можливості реалізації в Європі? Я собі думаю, що є на той момент, є на даний момент є заробіток, того, що люди дивляться Фейсбук, Інстаграми, хто як одівається, хто хоче купити собі, і то змушує людину просто на проживання. Тому що я, знаючи заробітні плати в Україні, в Чеській Республіці, сказати вам так, що там люди 12, 16, 14 годин працюють, та є правда. Але щось зароблять, щось повернуться зовсім другими грошима. І перш за все, ніхто від дитинства, нас ніколи, чи вже молодих, не учить ні економіці, нічому. Тому що знають, іди, зароби, будеш мати. Але все рівно прийде десь час, приходить час, де ви і з ностальгії чи з того хочете повернутися просто на Україну. Я багато років
мене ніколи не тягнуло нічого, хоча й у мене багато братів, сестер і родичів на Україні, в Закарпатті живуть, і не тільки. Так що я, чесно сказати, мене дуже, дуже останнім часом, останніх рік з половиною, дуже притягує, я просто тисячу разів собі... Так, тисячу разів собі задаю вопрос, запитання, чому то таке, але тисячу один раз я все-таки їду, і я все-таки мене то притягує того, що я чувствую себе вдома. За кордоном ми все одно чужинці, іностранці, чи як назвати, чи просто ще за роботою. Успіху добитися за границею і не так важко. Просто є десь запитання, які просто їх треба навчитися, вивчити. Законодавство не є важке. Законодавство є, стоїть за будь-якою людиною, якщо вона закордонна, працівник чи чех, все рівно. Просто коли є закон, значить є закон про кожного писаний. Інколи буває, що просто люди, як іноземці, бояться того, що а, що закон, що адвокат. Ні, просто не треба боятися, треба просто обратитися і по декотрі питання можна вирішити. Даже то, якщо ви получите заказ побита, чесно говорячи, як на українській мові назвати, коли вам не дозволяють перебувати. Не дозволяють знаходитись на території України. Давайте про це поговоримо трошки згодом, власне, коли вже перейдемо до більш такої офіційної юридичної теми. Ми говоримо про те, що змушує виїжджати заробітна плата. Ну, не тільки молодь, скажімо, і людей середнього віку, так, тому що їм треба утримувати сім'ї, треба утримувати батьків десь, так, які за пенсії не можуть платити величезні комунальні послуги. Чи можна говорити про якусь офіційну середню заробітну плату, яку отримують закарпатці чи жителі інших регіонів країни, працюючи офіційно, скажімо так, на різних підприємствах, на сільськогосподарських, на будівництві в Чехії, в Польщі? В Чехії, чесно сказати, я думаю, що там більше тисячі доларів мають, тяжко працюють, але хочу сказати друге, що дуже неприємна є така, що люди елітні виїжджають, доктори, вчителі, медсестри, де вони проходять переатестацію і остаються в больницях. Дійсно, больниці в Чеській Республіці, вони навіть підписують контракти на декілька років, платять за них їхні переатестації, і їм і ту роботу, і ту учобу, все їм оплачують. Тому що вони знають, що будь-якого іншого государства не так легко навчити, як з України. Тут ще все близько, тут і слова подібні, тут все подібне. І люди культурні, люди вже багато років за кордоном. Ну і ментальність, власне, одна і та ж, слов'яни. І так, і працьовита. Насамперед, так, те, що ми працьовита нація. І, власне, у світлі останніх повідомлень знаємо, що і Чехія, і Польща, і Німеччина набагато збільшили квоти для українських працівників, скажімо так, для трудових мігрантів. Так. З чим це пов'язано? Чому вони охоче набирають наших людей? Ви знаєте, з подіями також в Україні, з зміною влади, зміною всього, теж того, що вони бояться, що багато людей повернуться, того, що буде ліпше жити на Україні, тому що та ностальгія, та сім'я, родина все рівно буде притягувати. І того вони їх заінтересовують. Наприклад, Чеська Республіка офіціально написано є, що вони гарантують 120% заробітної плати. Звісно, чехи дивляться на те, що... Що це означає 120%? Ну, 120% заробітної плати. Не 100%, але 120%. І вони їх просто... Навіть більше, ніж мають так, чехи? Так. Того, що хочуть, аби хтось робив. Нехватка людей, а переатестувати людину, то стоять якісь кошти, але вона залишиться і буде працювати. Просто недостатньо людей, тому що і Германія піднімає квоту. У нас одна можна проблема є, що не вміють ще німецьке говорити, що то мало не так легко. Але тим більше люди і в Германію виїжджають, строїтелі, тому що там мають одного, який знає говорити, останні працюють руками. Кожне государство рветься за українців, тому що не знаю, наскільки є правда, не наскільки, я думаю, що 11 мільйонів робочих рук поїхало. Робочих рук.
Ви знаєте, дуже хотілося це є, аби... Вибачте, це є і ті люди, які би могли працювати на Україні і сплачували би податки. Я так мало, я себе вибачаю. Ну, власне, я про це і хотіла сказати, так. Що дуже б хотілося, знаєте, аби і українська держава боролася за свої робочі руки, як ось там в Чехії, в Польщі, в Німеччині, в Аргентині, в Англії, всюди борються за робочі руки українців. Звичайно, що величезна проблема – це соціальне сирітство. Так. Чи є, скажімо, певні програми, які заохочують, можливо, навіть родини заробітчан, аби вони їхали туди? Чи зацікавлені в цьому чеські, польські урядовці з інших країн Європи? Чи вітається це, коли, скажімо, йде з'єднання родин? Чи, ну, врешті варто очікувати своїх там чоловіків, дружин вдома, вони підуть, попрацюють і повернуться? Я думаю, що це розвал сім'ї. Якщо то вже і довіра, то вже як би то не було. Тата раз за півроку бачити, то не дуже приємно. І потім через пару років ви щось хочете від своєї дитини, а вона вас не слухає. А чого? Вона вас не знає, ви її не знаєте. Психологічно це той момент іще є, що наші діти ростуть фейсбукові, я кажу, і інстаграмові. І їх багато фейсбук і інстаграм вчить, а не ми. Так що та материнська і отцовська татова ласка не заміняє ні один Фейсбук, ні один Інстаграм. Все треба, я думаю, що вдома бути. Вдома все ж таки люди 28 років за кордоном навчилися багато чому. І працюють, і знають все. І автобами, і лікарні, і де би вони хотіли, в всіх сферах, якщо вони повернуться хоча б 1 мільйон, все підніметься на другий уровень. Все. Тому що представте собі таку, таку річ. 11 мільйонів людей 1000 гривень у місяць заплатять налог. Лише 1000 гривень. Хоча б 1 мільйон людей заплатять 1000 гривень налог чи ту соціалку за себе, щоб мали пенсію. Я думаю, що Україна би вже давно мала підняти, якщо вона хоче підняти пенсію, мінімально на 6,5-7,5 тисяч гривень. І то сразу. Зарплату мінімально на 10,5-11 тисяч гривень законом встановлено, аби то було. Не що може. Чеська Республіка на даний момент має 13,5 тисяч корон у місяць і буде 15. Я думаю, що вже є 15 тисяч. Мінімальна заробітна плата законом встановлена. Я розумію, що є там і що наполовину роблять, і за другу плату, але законом встановлена. З того йдуть налоги, які йдуть у государственну казну. З того йде все. Наприклад, 20-річний хлопець їде в Чехію, і той би платив, наприклад, 1000 гривень у місяць. А і представте собі, я не знаю, молодіжі є дуже багато, мільйон молодих, 20-річних, заплатять 1000 гривень налог. Скільки то є грошей? 45 років за ту людину ніхто не буде чути, за винятком, не дай Боже, інвалідного і пенсії. 45 років. Це можна все поставити, установити на місто, це все на столі. Тим більше, всі знають європейські закони, які можна між ними вибрати то, що нам могло би допомогти, як експлуатацію бумаг, як то назвати, да, що просто прочитати і між тим все вибрати, чи соціалку, чи здравотку, чи катастралі, чи земледільство, чи мусорозводи. Все є на столі, просто з того вибрати і нашити на міру Україні. І всім людям дуже би було багато людей і радо би було бути. Я скажу так, що дуже багато чого чуєте біля церкви. На Різдво, на Пасху, де люди стоять і кажуть, Боже, як би я була рада своїми внуками, своїми діточками, але я їм послала хоч гроші, аби хоч вони мали. І то. Це дуже боляча тема, а то особливо на Пасху, вночі, на всеночному, коли я то особисто чув і чесно вам скажу, то... Це до сліз. Так. Скажіть, будь ласка, скільки офіційно людей працюють в Чеській Республіці і які умови праці? Тому що далі будемо говорити про тих, хто працює неофіційно, які в них умови праці. Я думаю, що більше 1 300 000 є у Чеській Республіці, може і більше. В Італії десь 1,5 мільйона, в Португалії, в Польщі
Венгрії. Це все, я думаю, складає багато, далеко за 10 мільйонів, ще раз повторюся, робочих рук. Які офіційні умови праці тих, хто працює легально? Чим вони захищені? Що вони мають? Правово, як і чех. Одно і то саме. Чи можуть вони потім розраховувати на пенсію там? Так, можуть. Навіть і так? І представте собі, що один із президентів, який обходні комори Чеської Республіки, сам каже, що українці залишають 4,5 мільярда крон в рік. І кожен українець заробляє на пенсіонера чеського 440 крон в місяць. Ну, не кажучи вже про те, скільки вони інвестують в країну, нашу, в Україну. А я думаю, що інвестують тим, що люди посилають в Україну багато, десятків мільярдів доларів, за які платять налоги і мають всі государственні посадовці. Ну, в наших навіть урядових звітах говорять про те, що стільки інвестицій, як заробітчани інвестують в Україну, не інвестує жоден іноземний капітал, жоден підприємець. Тому це одні з найбільших інвесторів, які в нас є. Так, то є правда. І ще більше, чим ми всі думаємо. Ну так. Ті, хто працює неофіційно, з якими ризиками вони там зустрічаються? Що для них небезпечно? Ну, небезпечно все. То є просто, як кажуть, на чорно працює. Прийде чужинецька поліція, дасть йому заказ побита, так називаємо в чеському язикові. І, як вам сказати, раніше їм давали на 5, на 10 років, на 3 давали. Це ніби заборона в'їзду, так? Так, заборона перебувати на території Чеської Республіки. Тепер уже ні. Тепер дають на 3 місяці, на півроку. Чого? Того, що знають, що треба покарати його. Але все одно він вернеться, тому що їм треба працювати, працівника треба на роботу. А якщо всім дадуть на 10 років, хто буде працювати? Одним словом, треба налякати трошки. Налякати, що закон щось становить. Пом'якчили закони дуже, і вони дають собі отчет тому, що просто чим більше будуть карати, тим менше тих людей там буде. Чим більше Германія буде відкривати свою територію про заробітчани, то з України, то тоді тим менше буде їх в Чеській Республіці і в Польщі, і понадалі, тому що там є зовсім інші зарплати, і там більше про них стараються, про те, аби були легально. Пане Борисе, ось якщо зайшла мова про людей, які працюють нелегально, як ви кажете, начорно, якщо, не дай Бог, щось трапиться в них в сфері охорони здоров'я, вони десь травмуються, так? Чи не отримують заробітну плату, так, яку їм пообіцяли, але знову ж таки, вони, якщо працюють начорно, то де гарантії? Про те, що умови, можливо, проживання в них не ті. Куди їм звертатися людям і що робити в таких випадках? Офіційно до поліції ні, тому що вони ж, ну, якби за межами закону легально. Ну, якщо їм не заплатили, а в них є певні докази, де вони працювали, і їм, до речі, можуть дати і заказ побита, то нічого. Я думаю, що і знаю, що можна з тим поборотися, то що якщо людина працювала 3 місяці, не отримала кошти, а в неї є відео, фотографії проєктові, де працювали, де були, то треба чим більше. І тоді можуть звернутися в певним адвокатам, можуть звернутися і до людей, які тим займаються, і напишуть документи в... То навіть є кримінальна справа в Чеській Республіці. Можуть, навіть в поліцію звернутися? Так, можуть подати через адвоката, що да, ми тут працювали, да, нас підвели, підманули, і ми осознаємо, що ми тут були нелегально, але насамперед нас покликали, нам пообіцяли, що нам зроблять і документи, нам зроблять все, а не зробили нічого. Тобто треба не боятися йти до юристів, до адвокатів? То 100%. І не тільки є, я і сам можу їм допомогти, тому порадити, що мають і зробити, і не треба боятися. На все вони мають право, і велике право, того, що не треба забувати за те, що Україна, заробітчани дуже цінуються, того, що того їм не дають ані йти закази побити надовго. Тобто не можна всі
країні дати. Шкода те, що дуже довго їм, взагалі, людям нашим дають дозволи на офіційні дозволи на роботу. Дуже неприємне то, що за 28 років відбудували цілу Європу, заслуговують собі якоїсь вдяки, а тут треба тут довго. Не можна офіційно так, працювати. І при тому всьому 320 тисяч народу не вистачає в Чеській Республіці і піднімають квоти, але... Скажіть, будь ласка, якщо дуже багато читаємо в інтернеті, так, особливо повідомлень про те, що десь заробітчан побили, забрали їхні кошти, так, прямо там в території, скажімо, іноземної країни, про те, що від них забрали документи працедавці, так, які їм обіцяли роботу, про те, що вони травмувалися. Що робити людям в таких випадках, коли вони залишаються без документів, без грошей, без нічого? Так само до поліції звертатися? Консульство України. Треба звертатися туди, якщо допоможе, якщо ні, то зразу юридичну підтримку з тим, що все напишуть і підуть на поліцію. Коли підуть самі, то вони напишуть і будуть там дивитися і можуть просто, ну, не знайшли нікого. Але коли добре написати, можна добитися всього того, що людина на то має право, яка би вона не була. А тим більше українець. Я за тим стою. В Чехії, наприклад, є вже певна мережа, скажімо, людей, які надають певні послуги, очевидно, заробітчани знають між собою, де з ким і як спілкуватися. Так, є певні сайти, які портали. Ну, але ми їх рекламувати не будемо, так, тому що це є пряма реклама, ми це не можемо робити в ефірі. Ну і, власне, на сам кінець, що скажете закарпатцям, що їм робити, коли їх варто спонукати до того, аби вони повертались додому на Україну, чи все-таки краще працювати за кордоном і жити? Я би сказав, що вже повертатися, того, що не треба ні на що чекати. Того, що само то не прийде, а всякі пословиці, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече, і далі, то лише придумали люди. Треба просто, не то, що повертатися. То слово таке, я повернулася, я шкодую, що повернувся. Ні, просто треба вдома самим створювати фірми, створювати певні заклади того, аби працювати. Закарпатська область сама по собі може бути туристичною зоною. І може бути, як Італія має море, у нас є в Закарпатті все. Вона може завідувати хоч хто. А в цілому в Україні всі можуть завідувати те, що у нас є все. У нас є, кажуть всі, що самі гарні жінки. Ну, але це, власне, до роботи відношення немає. Пане Борисе, власне, на сам кінець нашої розмови, з чим звернутись до Закарпаття, до тих, які працюють за кордоном, до тих, які залишаються поки що працювати тут, до тих, які, можливо, задумовуються над тим, аби повернутися сюди, назад і тут жити і працювати, робити певні інвестиції в свій край. Що скажете, можна сказати повністю своїм колегам і в Чехії, і на Закарпатті, тому що ви і тут свій, так? Тому що ви звідси родом і там, напевно, тому що вже живете 25 років там. Так, я кажу, це вже історія. Що я можу сказати? Сказати те, що якщо людина чувствує, що хотіла би бути вдома і працювати, і створювати фірму, створювати якийсь бізнес, то просто треба йти робити. І за тим просто стояти. Само важко є перший рік у фірмах, тому що все стається. Якщо перший рік переживе фірма, все є в порядку. Що стосовно закарпатців, я думаю, цілком і цілої України, в Закарпатті є дуже багато працьовного, як працюватих людей. Працьовитих людей, і є дуже багато, які бізнеси можуть бути. І потенціал великий у нас. Дуже великий. Я кажу, Закарпатська область може бути ціла туристичну зону. Ну, хочеться вірити, що все в нас вдасться. Вже вдалося. Ну і, власне, ваша історія успіху, очевидно, буде надихати наших багатьох закарпатців, багатьох краян. Ну і головне, як ви кажете, не боятися. То 100%. Відносно, кажу, цілої України, того, що є то дуже велика і багата країна, у нас все є. Дякую вам. Нас вдома нема. Ну, сподіваюся, будемо. Всі будуть вдома. Я вам дякую. Дякую вам. Нашим глядачам, я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні про, насправді, болючу для Закарпаття тему, про тему заробітчанства. Як щойно сказав пан Борис, сподіваємось, що всі наші рідні, близькі, знайомі, які через силу обставин опинилися там, незабаром повернуться і будуть працювати вдома. Тримайтесь, все в нас буде добре.